Міністр охорони здоров'я Максим Степанов став частим гостем нашої програми. Та з огляду на епідемічну ситуацію в країні, це абсолютно логічно. Міністр приєднується до нас скайпом у прямому ефірі. Я вітаю вас, Максиме Володимировичу. Добрий вечір. Отже, в продовження теми нашого першого сюжету – адаптивний карантин, який у нас до 31 серпня змінюється. Україну вже поділили на 4 зони в залежності від кількості хворих та заповнення ліжок. Ось, наприклад, у червоній зоні – Луцьк, Тернопіль, Кіцманський район Чернівецької області. А от Київ, де теж багато хворих, у зеленій. Чому так? Ну, тому що в нас дуже чітко визначені показники. Ви правильно сказали, це заповненість ліжок більше 50%. І це показники динаміки захворюваності. Тобто це не просто там абсолютна кількість захворюваності, а саме динаміки, як розповсюджується коронавірусна хвороба. І от виходячи з цих 4 показників, ми і визначили, тобто це рахується на відповідному програмному рівні, відповідної програми, яка нами зроблена, і тому ми бачимо, тобто людського фактору впливу на те, що визначати і як визначати, окрім фактів цифр, більш нічого немає тут. А скільки показники можуть триматися на якомусь рівні, щоб якесь місто вийшло із тієї чи іншої зони? Чи це теж буде вирішувати програма? По-перше, щоб перейти на інший рівень небезпеки, як ми кажемо, епідеміологічної, треба, щоб 5 днів поспіль було перевищення по тому чи іншому показнику. Підкреслю, 5 днів поспіль. А потім 3 дні поспіль, якщо є зниження показників, заходять в норму, тоді ми бачимо цю відповідну динаміку і ми можемо переводити і на інший рівень, тобто з червоного, наприклад, на помаранчевий або відразу на жовтий. І ми чітко визначили сьогодні на комісії ТЕБ-ТНС, що ми по п'ятницях щотижнево її проводимо, щоб з понеділка запроваджувати той чи інший рівень в районі або в місті той чи іншої області. Ми буквально кілька днів тому торкалися з вами реформи екстреної медицини. Ви сьогодні представили детальний план цієї реформи. На яких моментах ви б хотіли звернути вашу увагу і що насамперед зміниться для українських пацієнтів? Для українських пацієнтів, перш за все, наша мета, щоб перше, щоб швидка приїжджала в тих нормативах, які є. Тобто достатньо швидко, особливо, коли це критичне стане. На сьогоднішній день тільки 31% всіх викликів вкладається в норматив. Ми чітко визначили свої KPI, що в наступному році це повинно бути не менше 50%. І далі ми будемо це збільшувати кожного року до 2023 року. Також маршрутизація пацієнтів. Що це таке? Нам дуже важливо, щоб пацієнта з тої чи іншої патології, особливо критичні, такі як інфаркт або інсульт, відразу відвозили в саме такий маленький термін до відповідної лікарні, де йому нададуть висококваліфіковану допомогу. І зрозуміло, щоб цього всього досягти, нам потрібні кваліфіковані медичні працівники, які там працюють, які отримують гідну заробітну плату. І це теж є одним із основних таких чинників в реформуванні екстреної медичної допомоги. Місяць залишився до 1 вересня. Найвірогідніше, діти підуть до школи, щоправда, з новими правилами, з новими санітарними вимогами. Я от тільки не розумію, як вдасться посадити на соціальній дистанції дітей, якщо в класі, наприклад, 35 учнів. От яким чином ви збираєтесь цю дистанцію дотримуватися? Ну, ми ж чітко розуміємо, перше, що діти повинні піти в школу 1 вересня. І виходячи з тих умов, які є в наших школах, а ми ж живемо в нашій країні, то ми розробляли ті правила, які є. Це максимальне розведення, скажімо так, маршрутів наших учнів. Ну, наприклад, щоб діти різних вікових груп починали навчатися в різний час. Наприклад, хтось 8:15, а хтось там 8:30, щоб максимально їх розвести. Те, що стосується, наприклад, харчування в столовій, де ми можемо забезпечити відповідну дистанцію 1,5 метра, то там це буде дотримана ця дистанція. Ну і максимально класи, де це є відповідна можливість, щоб також воно було зроблено. Ну, тобто ми виходили з тих умов, які є, щоб
зробити це максимально комфортно і максимально, щоб воно було виконано всі наші рекомендації. Я вам дуже дякую, пане міністре, за участь у нашій програмі. Я нагадаю, у фактах скайпом включався міністр охорони здоров'я Максим Степанов, розказав нам деталі у змінах адаптивного карантину і про деталі реформи екстреної медицини.